Я вже давно забула ту конституцію. Я, звичайно, знаємо, що вона суверенна і незалежна. Стаття 63 Конституції України передбачає, що особа не несе відповідальності за відмову від дачі показів проти себе, членів сім'ї та близьких родичів. Тому не може бути змушена давати покази проти себе, членів сім'ї та близьких родичів. Україна суверенна, незалежна територія. Кожен громадянин України зобов'язаний не дотримуватись Конституції України і законів, не писати на честь і гідність людей. Кожен має право на свободу віросповідання, безкоштовну медицину. Ну і право на свободу мирних зібрань було захищено Конституцією. Що кожен з нас має право на безкоштовне навчання, на освіту, на медичну допомогу, на що ще, на свободу дій, свободу думок, на що ще, на цьому. По-моєму, на страхування життя. Четверта стаття говорить про те, що Україна є вільною, незалежною. Що кожна людина має право на віросповідання, ну, на будь-яке. Ще, що має право переміщуватись по території країни безперешкодно. Має право там на освіту, має право там, ну, багато всього. Конституція України. Захист держави, її територіальної цілісності, державної незалежності є священним обов'язком кожного громадянина України.